У цьому випуску я розкажу про зворотні дійслова. Я вважаю, що вони доволі важливі для духовного та емоційного росту. Зворотні дійслова – це ті, які закінчуються на «ся». «Ся» закінчення означає «себе». Тобто ми, чому вони називаються зворотними? Тому що ми дію, а їх направляємо на себе. Серед них такі дійслова, як «засмучуватися», «ображатися», «перейматися» і подібні. Тобто, коли ми говоримо «засмучуватися», означає, що ми засмучуємо себе. «Ображатися» означає «ображати себе». Тобто, це залежить від нас, чи ображатися чи ні, чи засмучуватися чи ні.